Да, ну, вы знаете, красиво. Ну, красиво, правда. Вы знаете, вообще красиво жить не запретишь, а все остальное запретить можно. Решил наше правительство, и знаете, с чего все началось? Сначала запретили нам с вами смотреть, ну, помните, да? Ну, не все фильмы можно сейчас смотреть, сериалы, это такое. Затем, вот сейчас говорят, выйдет новый закон по поводу, как нам всем надо говорить. В общем, запретят говорить, смотреть, говорить, но жить по-человечески. Ну, с этого они начали. В общем, все запретили нам, кроме одного. Не запретили пока молчать. Только никому об этом, да. Вот, и тогда, вы знаете, мы в какой-то момент, раз можно молчать, мы подумали в квартале, ну, знаете, будем так молчать, чтобы после этого молчания не важно было, что мы говорим. Спасибо. Давай уявим, що не можна співати. Прийняли закон, що треба мовчати. Не можна брехати і правди казати, а тільки мовчати, тихенько мовчати. Прийдеться мовчати про голі Карпати, про те, як ми гарно навчились рубати, навчились збирати, копати і прати, і в Польщі ці навики демонструвати. В Дніпрі помовчу на російській мові, на рідній співучій мовчатиму в Львові. Прийдуть на Майдан люди пошепотіти і приймуть закон, що не можна ходити. Ми будем з тобою у ліжку лежати і свої думки у Фейсбук викладати. І поки сторінки ти будеш гортати, то вже заборонять читати й писати. Не можна ні їсти, ні пити, ні спати, лишилось тікати або помирати. Але неможливо нас всіх поховати, бо є вже закон, що не можна копати. Давай прошепчу тобі просто на вушко про те, чого варта жовто-синя смужка. Як мовчки ми вміємо перемагати, як мовчки ми зможемо все подолати. Як світло проб'ється через наші штори, голос з тобою ми знов заговоримо.